Для цієї страви нам потрібно 400 грамів свиної вирізки, 100 грамів шампіньйонів, 10 грамів базиліку листя, 100 грамів помідорів черрі, 100 грамів сиру маздам тонко нарізаного, сіль, перець і дерев'яні шпажки. Помідори теж тоненько наріжемо. Тоненько поріжемо м'ясо. Розрізали м'ясо, сіль, перець. Ділимо пополам. Вкладаємо гриби, помідори, трохи солі, сир, листя базиліка, знову сир, помідори та гриби. Закриваємо м'ясо. Злегка пресуємо. Дамо злежатися 30 хвилин. Поки м'ясо маринується, приготуємо мандариновий соус. Для цього нам потрібно 3 мандарини, 20 грамів цукру, 5 грамів гірчиці, 2 грами хмелі сунелі. Очистити мандарини і збити блендером. Цідити мандарини через сито. Довести до кипіння, додати цукор і проварити хвилин 5. Через 5 хвилин вимикаємо плитку і додаємо спеції та гірчицю. І відкладаємо в прохолодне місце, аби застигло. Все відлежалося, нарізаємо на квадратики. Оливкова олія. І обсмажити з 4 сторін. По 1,5 хвилини з кожної сторони. Mm-hmm.